Чи був у вашому житті момент, коли здавалося, що все закінчено? Коли двері зачинялися одна за одною, коли люди відверталися, а надія танула швидше, ніж ранковий туман під палючим сонцем? А що, якщо саме в ту мить, коли ви вже готові здатися, починається найбільше диво вашого життя? Сьогодні я відкрию секрет, про який знають далеко не всі. Секрет, який багато разів змінював долі людей, що стояли на краю відчаю. І якщо ви хоч раз переживали безсилля, залишайтеся до кінця. Ця історія може змінити ваш погляд на власні труднощі. А перед тим підпишіться на канал і напишіть у коментарях: «Я готовий до Божого дива». Бо те, що ви зараз почуєте, здатне торкнутися найглибших куточків вашого серця. Я говорю це не як сторонній спостерігач. Я говорю як служитель, який власними очима бачив, як безнадійність за одну мить перетворювалася на перемогу. Багато років тому я опинився в ситуації, де людська логіка вже не працювала. Здавалося, що всі можливі шляхи порятунку закриті. Я молився, я постив, я просив поради, але відповіді не було. День за днем напруга зростала. Усередині мене точилася боротьба, про яку ніхто не знав. Вдень я підтримував інших людей, говорив їм про віру, а вночі сам запитував Бога: «Господи, де ти?» Чи знайоме вам це відчуття? Коли ти продовжуєш усміхатися перед людьми, але всередині твоє серце кричить від болю. Саме тоді мені пригадалися слова з Псалма 34:19. «Близький Господь до зламаносердих, і впокорених духом спасає». Але чесно скажу вам, тоді ці слова здавалися мені далекими. Я ще не знав, що найтемніша година часто приходить перед світанком. І ось одного дня сталося те, чого я боявся найбільше. Ситуація різко погіршилася. З людського погляду це був остаточний програш. Мені хотілося просто опустити руки. Я дивився вперед і не бачив жодного виходу. Саме тоді ворог почав нашіптувати думки. Все даремно, нічого не зміниться. Бог мовчить. Але ось що важливо. Найнебезпечніші битви відбуваються не навколо нас, а всередині нас. Саме там вирішується, зламаємося ми чи вистоїмо. Якщо зараз ви проходите через подібне випробування, напишіть у коментарях слово «вистою». І не забудьте підписатися. Попереду найголовніше. Бо саме в той момент, коли я майже втратив останню краплю надії, почали відбуватися події, які неможливо було пояснити випадковістю. Спочатку це виглядало як дрібниця. Ніщо не віщувало великих змін. Один дзвінок, одна зустріч, одне коротке повідомлення. Але згодом я зрозумів. Бог дуже часто починає великі чудеса через маленькі деталі, на які більшість людей навіть не звертає уваги. І саме тут починається головне. Те, що здавалося випадковим збігом обставин, раптом почало складатися в дивовижну картину. Події, які раніше виглядали хаотичними, почали вести до одного результату. Запам'ятайте це. Коли Бог працює, ви не завжди бачите Його руку одразу. Інколи Він діє за завісою. Інколи тоді, коли вам здається, що нічого не відбувається. Але саме в тиші часто народжується найбільша перемога. Через кілька днів сталося те, що досі викликає в мене трепет. Обставини почали змінюватися із неймовірною швидкістю. Те, що здавалося нездоланною стіною, почало руйнуватися просто на очах. Люди, від яких я не очікував жодної допомоги, раптом стали частиною відповіді на молитву. Двері, які роками залишалися зачиненими, відкривалися одна за одною. І тоді я зрозумів слова з книги Єремії 32:27. «Ось я, Господь, Бог кожного тіла.
Чи є для мене річ занадто важка? Моє серце переповнювали сльози вдячності. Я стояв і усвідомлював, Бог не запізнився ні на секунду. Він діяв увесь цей час. І те, що виглядало поразкою, насправді було початком неймовірного повороту. Але найсильніше откровення чекало попереду. Якщо ця історія торкнулася вас, підпишіться на канал і напишіть у коментарях. Бог ще не закінчив мою історію. Того вечора я довго не міг заснути. Здавалося б, найстрашніше вже позаду, але всередині мене народжувалося нове запитання. Чому Бог дозволив мені пройти через таку темряву? Чому не втрутився раніше? Чому мовчав тоді, коли я благав його про допомогу? Можливо, і ви ставили собі такі запитання. Можливо, прямо зараз ви дивитеся це відео і не розумієте, чому ваше життя складається саме так. Але ось що важливо. Дуже часто ми бачимо лише один фрагмент картини, тоді як Бог бачить її повністю. Ми бачимо сьогоднішній біль, а Він бачить завтрашню перемогу. Ми бачимо закриті двері, а Він уже готує нові можливості. І коли я почав озиратися назад, то раптом помітив те, чого не бачив раніше. Кожне випробування, кожна затримка, кожне розчарування було частиною Божого плану. Плану, який тоді здавався жорстоким, але тепер відкривався як прояв неймовірної мудрості. Одного разу до мене підійшов чоловік після служіння. Його очі були сповнені болю. Він сказав: «Пасторе, я більше не можу. У мене немає сил боротися». І знаєте, що мене вразило? У його словах я почув самого себе кількарічної давності. Того себе, який теж стояв на межі. Того себе, який теж майже здався. Я вислухав його мовчки. А потім відкрив Біблію на історії Йосипа. Проданого братами, зрадженого, забутого у в'язниці. З людського погляду його життя було суцільною катастрофою. Але саме через ті обставини Бог підготував його до великого покликання. Запам'ятайте це. Якщо ваше життя зараз схоже на хаос, це ще не означає, що Бог вас покинув. Іноді саме хаос стає майстернею, у якій Господь формує наше майбутнє. Проте справжнє випробування прийшло не тоді, коли навколо було важко. Воно прийшло тоді, коли потрібно було знову повірити. Після численних поразок серце починає боятися надії. Людина ніби говорить собі: краще не чекати нічого доброго, щоб потім не розчаруватися. Чи знайоме вам це? Коли минулі рани стають стінами навколо душі. Саме так почувався і я. Але в той момент Господь нагадав мені слова з послання до Євреїв 11:1. Віра ж є підставою сподіваного, доказом небаченого. І саме тут починається головне. Віра не означає бачити результат. Віра означає довіряти Богу навіть тоді, коли результату ще немає. Це нелегко. Це суперечить людській природі. Але саме така віра відкриває двері для Божого втручання. Минали тижні. Події продовжували розгортатися. І що більше я спостерігав, то ясніше бачив дивну закономірність. Те, що раніше виглядало як поразка, починало приносити благословення. Люди, які мене залишили, звільнили місце для тих, хто справді був посланий Богом. Закриті можливості захистили мене від помилок, про які я навіть не здогадувався. І тоді я зрозумів одну річ, яка змінила моє життя назавжди. Бог не завжди прибирає бурю. Іноді Він проводить нас через неї, щоб ми стали сильнішими. Але чи готові ми довіритися Йому настільки? Напишіть у коментарях: я довіряю Богу навіть зараз. І якщо ця історія відгукується у вашому серці, підпишіться на канал. Попереду на вас чекає момент, який переверне все розуміння того, як Господь діє у найтемніші періоди життя. А потім настав день, який я пам'ятаю до найменших деталей. День, коли пазл нарешті склався. Те, за що я молився місяцями, стало реальністю.
Те, що здавалося неможливим, відбулося буквально на моїх очах. Я стояв приголомшений і не міг стримати сліз. У ту мить я зрозумів. Бог увесь цей час не просто працював над обставинами. Він працював над моїм серцем. Він змінював мене, навчав довіряти, навчав чекати, навчав не здаватися. І коли я усвідомив це, мене охопило відчуття глибокого миру. Але попереду на мене чекало откровення, яке виявилося ще сильнішим. Откровення здатне змінити кожного, хто зараз проходить через свою найважчу битву. Тієї миті мені здалося, що історія вже завершилася. Проблема вирішена, молитва почута, перемога отримана. Але я помилявся, бо справжній урок лише починався. Одного ранку під час молитви я відчув сильне бажання перечитати знайомий уривок із книги пророка Ісаї. Мої очі зупинилися на словах: «Бо мої думки не ваші думки, а дороги мої не ваші дороги». Ісая 55:8. Я перечитав цей вірш кілька разів, а потім раптом зрозумів те, чого раніше не помічав. Увесь цей час я просив Бога змінити обставини, а Він змінював мене. Я благав Його прибрати труднощі, а Він створював у мені силу, якої ніколи не було. Запам'ятайте це. Найбільше диво не завжди відбувається навколо нас. Іноді найбільше диво відбувається всередині нас. Саме там Бог творить нову людину. Та незабаром сталася подія, яка буквально приголомшила мене. До мене звернулася людина, яка раніше була частиною моїх проблем. Людина, через яку я пережив багато безсонних ночей. І знаєте, що сталося? Вона попросила пробачення. Я стояв мовчки. Не тому, що не знав, що сказати, а тому, що такого розвитку подій просто не очікував. Серце боролося між старим болем і Божим закликом до прощення. Це була нова битва, значно складніша, ніж усі попередні. Бо іноді легше пережити втрати, ніж відпустити образу. Але ось що важливо. Поки ми тримаємося за біль, ми не можемо повністю прийняти благословення, яке Бог приготував для нас. Саме тоді я зрозумів, чому Господь так багато говорить про прощення. Воно звільняє не лише інших. Воно звільняє нас самих. Минув час. Життя поступово поверталося до спокою. Але одного дня я зустрів літню жінку, яка після служіння підійшла до мене зі сльозами на очах. Вона сказала: «Я вже майже втратила віру, але ваша історія допомогла мені не здатися». Її слова вразили мене до глибини душі. Тому що саме тоді я зрозумів справжню причину своїх випробувань. Бог провів мене через темряву не лише заради мене самого. Він робив це для тих людей, яких я ще навіть не знав. Для тих, хто одного дня потребуватиме свідчення про його вірність. І саме тут починається головне. Можливо, ваша боротьба сьогодні теж має значення, про яке ви поки не здогадуєтеся. Можливо, ваша майбутня перемога стане чиєюсь надією. Якщо ви вірите, що Бог працює навіть зараз, напишіть у коментарях: «Я не здамся». Проте диявол не здається легко. Саме тоді, коли все почало налагоджуватися, прийшли нові сумніви. Вони були тихими, майже непомітними, але дуже небезпечними. А раптом це випадковість. А раптом наступного разу Бог не допоможе. А раптом усе повернеться назад. Чи знайомі вам такі думки? Саме так ворог намагається вкрасти мир, який Бог уже подарував. Але Господь нагадав мені слова з другого послання до Тимофія 1:7. «Бо Бог дав нам не духа страху, але сили, любові та здорового розуму». І тоді я прийняв рішення. Я більше не буду оцінювати Боже діяння через призму страху. Я буду дивитися на страх через призму Божої вірності.
Це змінило все. Бо віра починає зростати саме тоді, коли ми перестаємо годувати свої сумніви. І ось настав момент, який став справжньою кульмінацією всієї історії. Одного вечора я переглядав старі записи своїх молитов. Там були прохання, написані в найважчі періоди життя. Там були сльози, біль, розчарування, відчай. Я читав рядок за рядком і раптом завмер. Майже кожна молитва отримала відповідь. Але не так, як я очікував. Набагато краще, набагато мудріше, набагато глибше. У той момент мене охопив священний трепет. Я усвідомив, що Бог бачив фінал тоді, коли я бачив лише темряву. Він уже готував перемогу тоді, коли я думав, що програв. І якщо сьогодні вам здається, що все втрачено, почуйте мене уважно. Ваша історія ще не закінчена. Бог ще працює, Бог ще діє, Бог ще відкриває двері, яких ви навіть не бачите. Але найсильніше откровення про те, чому Господь допускає безнадійні ситуації, чекає попереду. Після всього пережитого я довго думав над одним питанням. Чому Бог так часто дозволяє нам доходити майже до межі? Чому Він не втручається відразу? Чому іноді чекає до останньої миті? І одного разу відповідь прийшла через історію Лазаря. Ви пам'ятаєте її. Ісус знав про хворобу свого друга, знав про біль його сестер, знав про їхні сльози, але не поспішав приходити. А коли прибув, Лазар уже 4 дні лежав у гробі. Для людей усе було скінчено. Абсолютно все. Але саме тоді Господь явив славу, яку неможливо було сплутати з випадковістю. Запам'ятайте це. Коли люди кажуть «кінець», Бог часто говорить «початок». Коли люди бачать могилу, Бог бачить майбутнє воскресіння. І, можливо, прямо зараз ви стоїте біля своєї могили, зруйнованих мрій, втрачених можливостей чи розбитих надій. Але історія Лазаря нагадує нам, Бог приходить навіть туди, де вже ніхто нічого не чекає. Одного дня я почув свідчення чоловіка, який втратив усе – роботу, дім, друзів, навіть найближчі люди відвернулися від нього. Він сидів сам у маленькій кімнаті і не бачив жодного сенсу рухатися далі. Але в той вечір він випадково відкрив Біблію. Його погляд зупинився на словах із Псалму 126:5. «Ті, що сіють зі сльозами, будуть жати з радістю». Він розповідав мені, як плакав над цими рядками, бо саме тоді вперше за довгий час відчув, що Бог бачить його біль. Через кілька років цей чоловік уже допомагав іншим людям проходити через подібні кризи. Його історія стала світлом для багатьох. І саме тут починається головне. Часто ми недооцінюємо те, що Господь може зробити через наші найболючіші рани. Бог здатний перетворити місце поразки на джерело сили. Але є ще одна річ, про яку мало хто говорить. Безнадія має дивну властивість. Вона змушує людину дивитися лише на те, що втрачено, лише на зачинені двері, лише на проблеми. І поступово ми перестаємо помічати те, що Бог уже робить поруч із нами. Саме це сталося зі мною. Я був настільки зосереджений на своїй кризі, що не бачив Божих благословень навколо, не бачив людей, яких Він посилав, не бачив маленьких відповідей на молитви, не бачив знаків Його присутності. Але ось що важливо. Великі чудеса дуже часто починаються з маленьких проявів Божої вірності. Якщо ми навчаємося бачити їх, наша віра стає сильнішою. А якщо ігноруємо їх, страх отримує владу над нашим серцем. Саме тому вдячність є такою потужною духовною зброєю. І тоді сталося щось неймовірне. Я почав записувати кожну відповідь на молитву, навіть найменшу, навіть ту, яка здавалася незначною. Через деякий час у мене зібрався цілий список Божої вірності. Я перечитував його у важкі моменти. І знаєте, що відбувалося?
Страх втрачав свою силу, сумніви відступали, бо факти Божої допомоги говорили голосніше за мої емоції. Можливо, зараз вам теж потрібно згадати, скільки разів Господь уже проводив вас через труднощі, скільки разів підтримував тоді, коли ви думали, що не витримаєте. Напишіть у коментарях: Бог був зі мною раніше і буде зараз. І якщо ця історія допомагає вам зміцнити віру, підпишіться на канал. Найважливіший урок усієї цієї подорожі ще попереду. І ось одного ранку, під час молитви, я почув у серці думку, яка змінила моє життя назавжди. Вона була простою, але надзвичайно глибокою. Ти просив мене змінити обставини, а я хотів змінити твоє бачення. У ту мить усе стало на свої місця. Я зрозумів, що найбільша проблема ніколи не була в самій кризі. Найбільша проблема була в моєму страху перед кризою. Бог не просто вивів мене з безнадійної ситуації. Він навчив мене дивитися на неї по-іншому. Навчив бачити можливість там, де раніше я бачив лише кінець. Навчив бачити його присутність там, де раніше мені здавалася лише тиша. І саме тоді я усвідомив страшну і водночас прекрасну істину. Більшість людей здаються за крок до свого дива. Але попереду на нас чекає фінал цієї історії. Откровення, яке може назавжди змінити ваше ставлення до будь-якої безнадійної ситуації. Коли я озираюся назад сьогодні, то бачу одну дивовижну закономірність. Усі найважчі моменти мого життя були схожі на темний тунель. Перебуваючи всередині нього, я не бачив виходу. Мені здавалося, що темрява нескінченна. Але щоразу, коли Бог проводив мене через чергове випробування, я розумів, тунель ніколи не був моїм місцем призначення. Він був лише шляхом. І, можливо, саме це зараз потрібно почути комусь із вас. Те, через що ви проходите сьогодні, не є вашим фіналом. Це лише частина дороги. Запам'ятайте це. Диявол хоче переконати вас, що нинішній біль буде тривати вічно. Але Бог говорить зовсім інше. У Псалмі 36 написано: «Увечері приходить плач, а на ранок – радість». Якщо зараз у вашому житті вечір, не робіть висновків до настання ранку, бо Бог ще не сказав останнього слова. І тоді я зрозумів ще одну глибоку істину. Багато людей моляться про диво, але мало хто готовий пройти шлях, який приводить до нього. Ми хочемо перемоги без битви, хочемо свідчення без випробування, хочемо воскресіння без Голгофи. Але Божі принципи працюють інакше. Подивіться на біблійних героїв. Ной пережив насмішки до потопу, Йосип – роки несправедливості до піднесення, Давид – переслідування до царства, Даниїл – лев'ячий рів перед визволенням, Ісус – хрест перед воскресінням. І саме тут починається головне. Якщо ви зараз у процесі боротьби, це не доказ Божої відсутності. Дуже часто це доказ того, що Бог готує щось більше, ніж ви можете уявити. Саме тому не дозволяйте тимчасовим труднощам переконати вас у постійній поразці. Одного разу, після проповіді, до мене підійшов молодий чоловік. Його голос тремтів. Він сказав: «Я вже вирішив здатися, але сьогодні зрозумів, що ще повинен боротися». Ці слова глибоко торкнулися мене, бо я усвідомив, наскільки багато людей мовчки проходять через власні бурі. Вони усміхаються, працюють, спілкуються, але всередині них триває справжня війна. Якщо ви зараз один із таких людей, почуйте мене уважно. Ви не самі. Бог бачить кожну вашу сльозу, кожну безсонну ніч, кожну молитву, яку ви вже втомилися повторювати. У книгі «Об'явлення» сказано:
що Господь навіть зберігає сльози своїх дітей. Подумайте про це. Якщо Бог настільки уважний до ваших сліз, невже йому байдужа ваша доля? Ніколи не дозволяйте відчаю переконати вас у тому, що Бог забув про вас. І ось тепер я хочу поділитися найважливішим откровенням цієї історії. Те диво, про яке я так довго розповідав, полягало не лише в зміні обставин. Найбільше диво сталося тоді, коли страх втратив владу над моїм серцем. Бо навіть якщо Бог змінить ситуацію, але людина залишиться рабом страху, вона все одно не буде по-справжньому вільною. Але коли Господь змінює серце, змінюється все. Саме тому апостол Павло міг співати у в'язниці. Саме тому мученики зберігали мир посеред страждань. Саме тому віруючі люди проходять через неймовірні випробування і не ламаються. Їхня сила не в обставинах, їхня сила в Божій присутності. Але ось що важливо. Ця сила доступна не лише особливим людям. Вона доступна кожному, хто довірить своє життя Господу. Тож якщо сьогодні вам здається, що все втрачено, якщо ви дивитеся на своє життя і бачите лише зачинені двері, якщо ви вже майже переконали себе, що виходу немає, я хочу сказати вам те, що колись почув сам. Не здавайтеся. Не робіть остаточних висновків посеред незавершеної історії. Бог усе ще працює. Навіть якщо ви його не бачите, навіть якщо ви його не чуєте, навіть якщо зараз навколо лише темрява. Пам'ятайте слова з Єремії 29:11. «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, думки про мир, а не про зло, щоб дати вам майбутність та надію». Ваша безнадійна ситуація може стати місцем найбільшого Божого дива. Ваш біль може стати свідченням. Ваші сльози можуть стати насінням майбутньої радості. І якщо ви вірите, що Господь ще не завершив вашу історію, прямо зараз підпишіться на канал, поставте вподобайку і обов'язково напишіть у коментарях: «Бог ще працює в моєму житті». Бо, можливо, саме сьогодні починається ваш шлях від безнадії до дива.